Не тяга. Отже, до вашої уваги українсько-молдовське протистояння. Має бути дуже цікаво. Високий на зріст суперник у Дениса Бондаря. Небезпечно б'є колінами. Втім, Денис Бондар також досвідчений, титулований боєць. Зустрічає рукою атаку лоукіком суперника Бондар. І зараз в боротьбі, як на мене, має непогані шанси звільнитися від захвату. Так. І що? Прихоплює руку. Буде робити больовий на лікоть, так? Витягує руку. І все, здається. Гітлан, спортсмен з Молдови, терпів біль, але безкінечно довго це тривати не могло. Вітаємо Дениса Бондаря. Сьогодні у нас просто вечір якихось стрімких боїв. Але добре, що переміг українець. Зрозумів він, що проти чемпіона Молдови з кікбоксингу і тайського боксу є сенс шукати щастя в боротьбі. І все виконав бездоганно. Поєдинку. Чисту перемогу болевим прийомом на руку здобув Денис Бондар!